Boża instrukcja dla propowiedowania. Rozdumy nad Słowem Bożym na Święto Świętego Luki Ewangelista. У той час призначив Господь інших 72 і послав їх по два попереду себе до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а жінців мало. Тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні торби, ні палиці, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї платні. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство». Чому Ісус дає таку детальну інструкцію, що брати, чого ні, де зупинятись і так далі? Подивимося ближче на Божу інструкцію проповідування. Не беріть ні торби. Треба зазначити, що торба в давньоєврейському житті означала не лише сумку, де можна було щось носити з собою в дорозі, одяг чи їжу, наприклад. Торба мала також символічне значення. Торби носили з собою фарисеї та книжники, куди вони збирали пожертвування на храм у Єрусалимі. Нерідко частину пожертвувань вони залишали собі. Тому торба мала також значення жадібності, крадіжки. Можливо, тому Ісус посилає апостолів без торби, щоб ті відрізнялися від фарисеїв. Бо апостоли також проповідували про Царство Боже, але не мали з собою символу жадібності. Тому їхні свідчення та вчення не повинні було асоціюватися з фарисеями, і люди, ймовірно, приймали його відкритіше. Ні палиці. Палиця або посох використовувався пастирями для овець. Фарисеї також часто носили з собою посохи або палиці, асоціюючи себе з духовними пастирями єврейського народу. Знову ж таки, Ісус хоче підкреслити відмінність Христових учнів від фарисеїв. Його навчання не закону, а любові. Палиця також використовувалась, щоби спиратися під час подорожей та оборонятися від диких звірів. Тут відсутність палиці може бути символом того, що учні мали спиратися лише на Бога та Його захист від зла. Ні взуття. Скоріше за все, тут мається на увазі, що Ісус говорить учням подорожувати взагалі босими. Це підтверджує уривок з Євангелія від Луки, 22 розділ, вірші 35-36. «Як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало?» «Нічого», – відповіли. Навіщо проповідувати босими? Зі Старого Завіту пам'ятаємо уривки, коли Господь сказав Мойсею зняти взуття біля палаючого куща,
бо там було святе місце, там був присутній Бог. Ісусу на вину також було сказано зняти взуття, бо стояв на святому місці. З цього можна зробити висновок, що коли учні ступали босими в будинки людей, тим самим вони показували присутність Бога з ними. Дім у Біблії є також символом серця. Тому ця вказівка торкається моєї особистої євангелізації. Я не можу приходити в серце людини, в її життя, в брудному взутті, несучи туди бруд гріха, якісь образи, а лише з повагою до людини, як до храму Божого, в якому мешкає сам Бог. Нікого в дорозі не вітайте. Це не означає, що апостоли мали бути некультурними і не вітатися з людьми. Ось тільки на Близькому Сході навіть зараз слова «зайдіть до мене на 5 хвилин» означають «зайти на годину-дві». Тому Ісус попереджає учнів, щоб вони не розпорошувались на балачки та кілька годин вітання, але зосередилися на проповідуванні слова. Подорож без посоха, взуття та необхідних речей в торбі також означає повну довіру Богові та його піклування. Потім учні повернулися радісні. Повернулись 72 з радістю, кажучи: «Господи, навіть і біси коряться нам ради імені Твого». Сьогодні Ісус говорить мені про те, як виглядає справжня євангелізація. У складних умовах ягнята посеред вовків, бути неправедним фарисеєм, показовим християнином, але в повній довірі Богові та його піклуванню, з повагою ставитися до кожної людини, її життя, її серця. Не входити туди, як законовчитель, але бути в присутності Божій і говорити до кожного серця обережно і з повагою, як до святині Божої. А Господь потім доведе справу до кінця, бо послав їх попереду себе, куди сам мав іти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.